Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – до Дня рідної мови. І сьогодні в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв» ми говоримо польською. У нас в гостях голова Миколаївського обласного товариства поляків Єлизавета Селянська, вчителька польської мови Христина Ксенжопольська і член товариства поляків Ольга Кульчицька. Друзі, доброго дня. Рада вітати вас в нашій студії. Тим більше, що 21 січня в будинку вчителів Миколаєва відбувся концерт польських колядок. Правильно я говорю, Єлизавета Гайсівна? Так, ну, ми вже не перший рік проводимо цей концерт. І цього року був не тільки концерт, а ми показували ще такі сценки, як святкується традиційно Різдво у Польщі. Тобто, як родина зустрічає Різдво, як вона готується до цього, які, як прибирають хату, ялинку, що роблять діти, вони там теж співають колядки, пізніше йдуть до костьола. Тобто, ми все це показали, щоб люди знали і були більш толерантні один до одного, одна нація до іншої. Ну, ці традиції, вони якось подібні до православних, але якісь є різниці. І ну, ми, наше товариство, поляки, які приходять до нашого товариства, вони дуже піклуються про збереження цих традицій, і ми представили для усіх такі концерти. Єлизавета Гайсівна, в одній з наших попередніх зустріч ми обіцяли нашим глядачам, що у нас в ефірі пролунають польські колядки. Ми планували це зробити напередодні 25 грудня, напередодні католицького Різдва. Але часу не вистачило, щоб виконати це рішення наше. Але сьогодні святки лише кілька днів тому, як закінчились, і незважаючи, що православні святки були, але Різдво для всіх – Різдво. І, друзі, у нас в студії Христина Ксенжопольська, вона справжня полька, вона з Польщі приїхала, так, Христина Станіславовна? Да, да. Я правильно говорю? Да, я полька. Справжня, з Польщі. Стопроцентна. Да. Друзі, і Христина Станіславівна разом з Ольгою, вони зараз заспівають вам колядки, щоб ви відчули красу цих колядок. Мені цього дуже хотілося б. Будь ласка. Podnieś rękę, Boże Dziecie, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym życie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Кристина Сеславна, спасибо вам большое, и Олечка, и вам спасибо. Но вы говорили о том, что это не простая колядка. Что это за колядка? Хотелось бы, чтобы да, наши телезрители узнали. Да, конкретно этот куплет последний, который мы спели с Ольгой, во время Второй мировой войны заменял наш гимн. Мы, поляки, не могли петь, еще польская не сгинала. И поляки пели этот фрагмент. Podnieś rękę, Boże Dzieci, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami. I potem powtarzanie takie. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Eta kaliada Bóg się rodzi. Eta очень stary, z 18 wieka kaliada, już słowa. Такие старые. И она во время Великой Отечественной войны, когда поляки пели ее вместо гимна, да, потому что да, не могли да, петь гимн, да, она поднимала дух. Дух поляков, да. Вот видите, телезрители, как важна
песня, чтобы она звучала в сердцах, она может поднимать дух и не дает упасть духу и пасть духом. Что может быть хуже, чем упасть духом, да? Да. Кристина Станиславовна, будьте добры. Вот хотелось бы мне все-таки акцентировать внимание на вас, потому что вы гражданка Польши, вы урожденная полячка. И полька. Полька, извините, полька. И вы приехали из Польши сюда, в Николаев, для того, чтобы преподавать польский язык. Как вы оказались здесь? Я здесь не... уже здесь я... пятый учитель или шестой, уже даже не знаю, если Виталия Исадна лучше знает. Я приехала в 2011 году. Раньше я была один год в Казахстане. У меня тоже такой опыт. Да. У нас такая программа. Это продолжается уже с 1989 года. В 2014 году была годовщина 25 лет. Нашей такой работы. Польских учителей за границами Польши, учителей, которые обучают поляков и там внуков, детей поляков, которые жили или которых там, которые нашлись где-то на востоке, на юге Европы, потому что не только Украина, Беларусь и Россия, и Румыния, Молдова, в разных странах работают мои подруги и друзья. И вы работаете Казахстан? По такой волонтерской программе, да? Да, это такая программа. Угу. Елизавета Гасимовна, будь ласка, як вы знайшли таку справжню перлину, як Христина Ксенжопольська? Ну, як пані Христина говорить, що вона зі свого боку подає документи, і ми зі свого боку теж подаємо документи до Польщі на те, що у нас є товариство, у нас є попит на вивчення польської мови, і також вчителі такі, вони допомагають і у зберіганні традицій, тому що, звичайно, що якби... Поляк з Польщі, він там живе і він більше знається на тих традиціях, які вже трохи занепадають у тих краях, де були поляки вислані, але були переселення, або просто вже саме переїхали, давно вже живуть. І тому ми зі свого боку теж подаємо таку заявку і нам висилають вчителя. Тобто ми не можемо вибирати собі, але скільки у нас було, 6 вчителів було разом з Кристиною, з пані Кристиною, і ми були усі задоволені, тому що ті вчителі, там, ну, головним чином вчительки були молоді дівчата, після університету, трохи попрацювавши, були трошки вже старші, які мають досвід роботи у польських школах, і були ми всі задоволені, тому що це справжні вчителі, які мають підхід до дітей, до вивчення польської мови, і для дітей, і для дорослих. І також навчають їх там, ну, хист різний у кожного вчителя. Хтось співає, хтось танцює, хтось дуже добре там розповідає про якісь традиції. І тому кожен вчитель давав нам щось нове, і ми були, ну, це поповнювало знання наших членів товариства. І, друзі, разом у нас сьогодні в студії, разом зі старшими своїми товаришами, є ще дуже така красива молода дівчина Ольга Кульчицька, вона член товариства поляків. Ольга, будь ласка, ви навчаєтесь у Христини Станіславні польською мовою? Так, саме так. Розкажіть, будь ласка, чим вас захопила саме польська мова? В мене є польські корні, це по-перше, і мене зацікавила саме Польща, і мені закортіло дізнатися побільше про культуру, історію та традиції цієї країни. І ви навчаєтесь, ви вже можете розмовляти польською? Так, більш-менш я розмовляю польською мовою. І, друзі, зараз Ольга готова прочитати нам вірш саме польською мовою. Быть може, где інший соузем'я пінкніше, і носи гвяздіще, і ранки ясніше, быть може, буйніше, зеленше і зелень, і птаки в галенджах співає веселій. Быть може, где інший, леч серцю із дрожча, пьосенка над Віслою і пясик мазовша, соузмешхи на фьордах, і ченя пірамід, і зоже полярне, і сен под пальмами,
стобарвне мотиле, башньове огроди і м'ясто в огродах, судовний уроди. Быч може, гдже інджій, леч серцею здроща, льосенка над вісвом і пясик мазовша. Быч може, же вшистко гдже ж лєпше, і птаки, і гв'язди, і шпєв, і повєтше, же биви гдже ж навіть чиншлівше народи, і джева вдінчніше, от вєжди у води. Быч може, гдже інджій, леч серцею здроща, льосенка над вісвом і пясик мазовша. Спасибі. І, будь ласка, про що йде мова у цьому вірші? У цьому вірші йдеться мова про те, що кожна людина повинна поважати, цінувати традиції свого рідного краю, своєї батьківщини, повинна знати традиції, історію та культуру своєї країни. Кристина Станиславовна, ви зараз внимательно слушали, як читала ваша учениця. Да. У вас є якісь замечання? Хорошо. Хорошо. Два дня тому назад я ей дала это стихотворение, так что очень хорошо прочитала уже. То есть вы ставите оценку 12? Я хочу, чтобы она выучила наизусть на день родной мовы. Но я думаю, что будет хорошо. В лютому планується відзначення День рідної мови, так, Єлизавета Гайсівна? Так. 21 лютого? Так, 21 лютого. Тобто ще є час, щоб підготуватися до цього дня. І які заходи ви плануєте зараз? Як ви готуєтесь до цього дня? І наскільки, вибачте, наскільки важливо проведення цього дня, День рідної мови? Ну, для кожного товариства, для кожної національності, які тут мешкають у нас на Миколаївщині, взагалі на Україні, це дуже важливо, тому що вони усі намагаються зберегти свою мову, донести її красу до інших. Ну, це так одна з головних задач і нашого товариства. І польська мова у нас вивчалася від початку. Ну, люди приходили вивчати або підтримувати, хто знав з дитинства цю мову, ще з самого початку виникнення товариства. І вже з 99-го року почали приїжджати вчителі до нас, якби професійно. Ну, і таке було, цікавість така була, що коли одна з молодих вчителів приїхала до нас і розповідала вже про граматику, то її запитали про час там, глаголів, і вона одразу не змогла відповісти і каже, що ми в університеті це вивчали, але це вже в Польщі не вживається в сучасної польській мові. І на другий урок вона прийшла, вже перечитавши, що стосується цього часу, і сказала, що так, це вже відійшло, мова ну, розвивається, усучаснюється, а це якби так розмовляли ще давно, в давні часи. І от у Миколаївській області люди, які розмовляли між собою, в родинах зберігали цю мову, вони зберегли ті початки, які були ще старопольська, ну не зовсім старопольська, а майже старопольська мова. Зараз вже вивчають звичайну літературну польську мову. Наші діти і наші дорослі приходять, тому що у нас польська мова вивчається від початку. Тобто, ну, я хочу показати, що в нас є підручники для дітей, які приходять з першого класу вже вивчати польську мову, а також для дорослих, які вже по декілька років, навіть по 10 років, вони просто приходять, щоб поспілкуватися, обговорити якусь програму, якийсь твір, який прочитали польською мовою, подивитися фільм польською мовою і обговорити. Ну і про один з таких заходів, дуже цікавий, який у нас був у вересні, я хочу розказати. Кожного року у Польщі президент... П'ять разів було, що президент пропонує таке національне читання, якийсь пропонує твір, щоб його могли почитати, познайомитися ближче з тим письменником і з тим твором. Ну і в цьому році президент Анджей Дуда разом зі своєю дружиною Это поляки рішають. Да. Поляки рішають, що читати. Так, а президент якби затверджує своїм наказом.
Вони були запропоновані твір Сінкевича, тому що це був рік Сінкевича, «К'ю Вадіс». Це книжка стосовно перших християн, які пішли, а в цьому році, того року, в 16-му році в Польщі було 1050 років хрещення Польщі. Тобто воно так співпало, що був і рік Сінкевича, і стосовно хрещення Польщі. І члени нашого товариства зібралися у товаристві і читали такі кусочки з книжки «К'ю Вадіс». І пізніше президент, ми написали, записалися, що ми хочемо це, що ми будемо збиратися і читати це. І нам пізніше президент з канцелярії президента прислали таке подякування, що наше товариство теж прийняло участь у народних читаннях разом з усіма поляками. І недавно ми отримали таку книжку теж з канцелярії президента. Оцю книгу, так, яку ви тримаєте книга, зараз, так? «К'ю Вадіса». Так, вона з автентичним підписом президента. Угу. Так що це буде якби на подальше. З найкращими побажаннями. Так, для наших учнів, то були молодь і дорослі, і вони, які цікавляться, які вже добре читають. І це буде якби заохочуванням для наступних читань, які будуть в Польщі проходити і в подальшому, і ми теж будемо брати участь в таких читаннях. А про що йде мова в цій книзі «К'ю Вадіс»? Це про перших християн, про перших життя перших християн. Так. Дуже красива книга, так? Ольга, ви вже читали цю книгу? На жаль, є ще ні. Не познайомилися? Ще ні. Але у ваших майбутніх планах? Так, познайомитися саме з цією книгою. А які книги ви взагалі читаєте саме польською мовою? Я читаю книги польської мови, які нам пропонує вчителька наша, і вони мені дуже подобаються, та я з задоволенням читаю їх. Кристина Станиславовна, а что вы советуете вашим ученикам читать, даже если книга на польском языке? Про что? Хорошо, там про историю Польши, а про жизнь читают ученики? Конечно, прежде всего новеллы, так называемые новеллы, они не слишком длинные, потому что у них много обязанностей тоже в школе. Мы читаем классику, прежде всего я им предлагаю рассказы, повести, романы, стихотворения Сенкевича, Жаромского, правда, Ожешковой, Пруса, таких наших писателей, которые стоит знать. Их фамилии и то, что они писали. Стоит знать даже не только тем, кто интересуется польской культурой, а стоит знать просто образованному человеку. Да. И все эти большинство книг, о которых только что говорила Кристина Станиславовна, Ольга, вы читаете в подлиннике, да? Да. Представляете, друзья мои, в подлиннике читают наши гости. Это тоже кое-что, и все это говорит о том, что, слава Богу, в сердцах горит интерес. Это самое главное, так, Елизавета Гайсівна? Да. Дуже добре, коли люди прямують, і коли вони намагаються підвищувати свій духовний рівень і взагалі чимось цікавитись. Корисним цікавитись. Коли цікавляться, особливо, ми багато працюємо з молоддю, і дуже приємно, коли молодь чимось цікавиться, вона хоче чогось пізнати, і такій молоді хочеться допомогти, щоб у них все вийшло. Я думаю, що у наших все вийде. У вашій молоді? Так. Ви впевнені в своїй молоді? Так. Тому що до нас приходять люди, які хочуть щось самі зробити. Їх не треба підганяти або казати, що оце треба зробити. Вони самі хочуть щось зробити. Тому з цього щось вийде. Кристина Станиславовна, будьте добрі. Ви приїхали з Польщі. Ви
Вы полька, этим все сказано. Вы живете здесь, в Николаеве, уже несколько лет. Будьте добры, вот есть некоторая похожесть в нашей жизни и, конечно, не схожесть. Вот как вам здесь, вот что больше всего вам мешает, а что помогает? Но языкового барьера как такового нет, потому нет, что я вы. Русский да, знаю. Да. По-моему, и в Польше, так и здесь. Везде люди живут, да? Да, конечно. И здесь хорошие люди. Я уже привыкла там. Здесь мой второй дом, я говорю. Уже называю Николаев своим вторым домом. Я живу в небольшом городе в Польше, в 100 километрах от Варшавы. Там даже 20 тысяч жителей нет. А здесь большой город, и я уже здесь привыкла. Так что такой разницы большой я не вижу. Я уже к маршруткам привыкла, и к покупкам на рынках. Так что все хорошо. А самое важное – люди. Я подчеркиваю, что здесь хорошие люди. И даже если у меня какие-то проблемы со здоровьем, мне всегда помогут мои ученики. Ученики, это да, как важно, да, Кристина Станиславовна? Да, конечно. Когда да, есть... Елизавета Гайсовна, конечно, первый человек, ну, который Елизавета помогает. Ну, Елизавета Гайсовна – это мать, которая своими крыльями держит крылья над всеми. Да. Так что я не вижу разницы. Никакой? Да, да. Но, знаете, я не смотрю на то, что, может, у нас больше разноцветные эти дома, правда, немножко, может, чище. Но я на эту тему не хочу говорить. Просто у нас иначе получилась история, правда. Ну и... А так вообще... Я не вижу разницу большую. Вы знаете, Кристина Станиславовна, вот очень часто мы слышим о том, что разные менталитеты у народа. У поляков один, у болгар другой. Ну, все народы вот здесь, в Николаевской области, Елизавета Гайсовна знает, что здесь у нас живут, по-моему, около 100 национальностей. Более 100. Да? Более 100 национальностей. Живут у каждого свой менталитет. Но волею судьбы, по Божьему промыслу, получается, что люди должны жить вместе, несмотря на разницу в традициях и всем. Вот главное, что, чтобы жить дружно? Что нужно главное? Для дружбы, для того, чтобы вот просто жить и не тужить. Как вы думаете? Не мешать другому жить, а помогать, если нужно. Вот понимать друг друга. Или пробовать хотя бы понимать. Елизавета Гайсовна, у вас в вашем польском обществе, будь ласка, у вас всі розуміють один одного, так? Так. Ну, я би теж підтвердила, що треба розуміти одне одного і ну, розуміти, що ну, людина є іншою. І треба то, що вона інша, треба це поважати і не намагатися зробити її так, як ну, я, наприклад. Так? Тобто, щоб вона так робила, щоб вона так думала, і щоб вона так робила такі, ну, якісь дії подібні. У нас є ще хвилина, щоб ви оголосили, наголосили ті плани, які ви бажаєте зробити в недалекому майбутньому, будь ласка. Ну, зараз ми будемо готуватися до Дня рідної мови, тобто діти будуть писати твори, які пропонує Рада національності, яка завжди проводить, ну, щороку проводить, і... Ми в цьому беремо участь, і пізніше вони роблять великий концерт, Рада національності робить великий концерт, ми завжди там представляємо польську мову, польське товариство, також... Костюми, так? Ось так, Ольга костюми, ну, головне – це мова, так. Пісні. І школа... А куди ж без пісень? Ну, це ж теж слово. А також в школах, теж вже не перший рік, ми... були з вчителькою там у різних школах і розповідали про польську мову, про алфавіт, про виникнення, про її і
трудності цієї мови, тому що у нас дуже багато зараз, хто виїжджає до Польщі, особливо молодь, у них таке бачення, що польська мова, там нічого робити. А це дуже складна, вона є... Це лише на перший погляд, так? Так, на розуміння. Як я кажу, для базару це так, вона можна зрозуміти, але якщо ви хочете пізнати літературу, культуру поляків, то треба вивчати польську мову дуже добре, а вона є однією з 8 найскладніших мов світу. Так. Ну що ж, друзі, спасибі вам велике, спасибі вам, Христина Станіславна, Ольга, вам, Єлизавета Гайсівна, вам. Час нашого ефіру підійшов до кінця. Я бажаю, щоб у вас все відбулось так, як ви цього бажаєте і мрієте. Друзі, сьогодні ми з вами говорили польською. У нас в гостях були голова Миколаївського обласного товариства поляків Єлизавета Селянська, вчителька польської мови Христина Ксенжопольська і член товариства поляків Ольга Кульчицька. Це була розмова на тему. На все добре.